Село Йосипівка на Вінниччині гуде від жахливої новини. 38-річна жінка вбила свого сина, якому був лише місяць від народження. Валентина першою дізналася про це від самої матері, яка живе по сусідству. Та прибігла опівночі і просто ошелешила з порогу. Прибігла, розбудила мене. Сказала, що спокійно своїм голосом, що Валя помер малий. Все. Я 2 секунди зулася і побігла. Дитя вже було захоловше. Вже признаків життя точно не було. Поки викликала швидку та поліцію, Валентина й не щулася, як мати немовляти безслідно зникла. Ми почали вже і маму шукати, далі нікого не знайшли. Було все відкрите, вона собі спокійно пішла. Медики ще намагалися реанімувати хлопчика, але марно. Тим часом поліція кинулася розшукувати ту, котра фактично зізналася сусідці у дітовбивстві. Залучались кінологи з області, залучалися весь особовий склад Козятинського відділення поліції, але марно, поки що ми її не знайшли. Надія втекла з дому у чоловіковій куртці без мобільного та з 50 гривнями у кишені, розповідає батько хлопчика. Володимир погоджується на спілкування, якщо ми не показуватимемо його обличчя. Куди могла подітися дружина, каже, й гадки немає. Ну, якби ж знати, де вона, що, яким чином, обходили вже всі кругом до місця, по знайомих дзвоним, ніхто не бачив. Тієї трагічної ночі чоловіка вдома не було. Повіз 3-річну доньку Надії до її батька на Київщину. Сім'я переїхала жити до Йосипівки наприкінці весни. Винайняли старий будинок. Спочатку у селян склалося про них гарне враження, та після пологів Надія почала зазирати до чарки. У ту ніч теж була п'яною. Там було чисто прибрано все інше. Мати, коли ходила вагітна, вона водила дитину в дитячий садок, забирала. Поки вагітна, їй не було видно, що вона пила. А от в крові в них є це. Загалом у жінки це була вже 6-та дитина. На 2 вона позбавлена батьківських прав, ще 2 виховують рідні тати. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Убивство», але несподівано своїми висновками шокувала судмедекспертиза. Після проведення розтину трупа дитини було встановлено, що ознак насильницької смерті ніякої не було. Дитина померла від захворювання, тобто в пневмонії. У селі з полегшенням зітхнули. Надія не дітовбивця. Але чому ж довела малого до смерті? Чому не лікувала? Селяни припускають, жінка просто не помітила, що її малюк захворів. Дитя було здорове, бо вона в той день була у нас. Дружина моя ще на руках його тримала. Вона потім пішла додому, потім через пару годин міліція приїхала. Не кашляв, нічого не було, тому що я з ним вже гралася. Нормально він був, хворості нікого не бачила, ні температури, нічого не було. За тиждень до смерті дитину оглядала місцева лікарка і теж не виявила відхилень. Тож кримінальне провадження у поліції закриють і карати матір ніхто не буде. Тепер головне, аби вона сама не заподіяла собі смерть через загибель сина, бо вочевидь у трагедії картає саме себе.